Сьогодні на сцені Львівської опери «Сільська честь». Вистава про любов і пристрасть, про ревнощі та зраду. Головна героїня покинута своїм коханим і засліплена ревнощами, намагається будь-яким чином повернути його. Але її дії призводять до загибелі нареченого. Чарівна з перших тактів музика Масканії – це справжнє відкриття для меломанів. Яскраві мелодії, чудові хорові номери та ансамблі. Початок 18:00.